Ще 9 місяців тому, коли в інтернеті з'явилися страшні кадри, на яких сотні хворих на невивчений досі вірус COVID-19 лежать просто у коридорах італійських лікарень, деяким скептикам здавалося, що усе це всесвітня змова, вигадки тощо. Проте дуже скоро всі зрозуміли – 2020 рік став роком страшної епідемії, яка невідома вченим, а новий коронавірус вже підібрався близько до кожного із нас. Але давайте по порядку пригадаємо, з чого ж все почалося. Отже, спалах коронавірусної хвороби почався в Ухані, сьомому за величиною місті в Китаї. Про перші 27 випадків повідомлено 31 грудня 2019 року, а перші клінічні прояви у хворих з'явилися раніше, ще 8 грудня 2019 року. Вже 11 січня 2020 року 61-річний чоловік став першою жертвою інфекції. За кілька днів вірус вже зафіксували у Таїланді, Японії та Південній Кореї. Тоді ВОЗ скликає екстрене засідання. Генеральний директор заявляє, що коронавірус ще не є причиною говорити про міжнародну надзвичайну ситуацію. А вже 23 січня в Ухані вводять жорсткий карантин. 24 січня Франція повідомляє про перші випадки коронавірусу. Ключова дата – 30 січня. Саме тоді ВОЗ оголошує спалах захворювання надзвичайною ситуацією, яка викликає міжнародне занепокоєння. Шокуючою була новина про те, що у лютому близько 3700 пасажирів опинилися на карантині круїзного лайнера Diamond Princess. Понад 700 пасажирів мають позитивні результати тесту на коронавірус, 14 помирають. Карантин триває майже місяць. І тут 3 березня в Україні зафіксований перший випадок викликаного коронавірусом захворювання COVID-19. Вже за 10 днів в Україні у Радомишлі померла перша жертва коронавірусу. 23 березня 2020 року у Мукачеві лабораторно підтверджено перший випадок коронавірусу. Інфікованою виявилася 51-річна жінка, чоловік котрої повернувся 6 березня з Італії. Тоді стало зрозуміло, у першу чергу варто захистити старше покоління та тих, у кого є хронічні захворювання, адже вірус 100% дає ускладнення на організм і на вже наявні недуги. З 12 березня на Закарпатті закрилися на карантин школи, дитячі садки, вищі навчальні заклади, театри та кінотеатри. Із 17 березня на Закарпатті розширили карантинні заходи. Було зачинено торгівельні центри, заклади сфери послуг та заклади громадського харчування. З 10 березня Італія вводить найсуворіший контроль із часів Другої світової. На карантині опиняється велика кількість людей. 13 березня президент США Дональд Трамп оголошує про надзвичайну ситуацію. Виділяють 50 мільярдів доларів федеральної допомоги. А Франція та Іспанія приєднуються до Італії у введенні карантину для десятків мільйонів людей. Інші країни продовжують заборону на в'їзд, щоб спробувати зупинити розповсюдження вірусу. Через коронавірус цього року було відмінено купу фестивалів, показів, прем'єр фільмів. Серед головного – це Олімпійські ігри та Євробачення, яке провели у форматі онлайн. 25 березня Конгрес США схвалює пакет допомоги на 2 трильйони доларів, який став відомий як найбільший рятувальний пакет в історії Америки. Станом на 1 квітня у світі понад 1 мільйон зареєстрованих випадків. Кількість смертей зростає у США та Західній Європі. Все літо 2020 року запам'яталося людству по-особливому. Адже замість вечірок, масових гулянь, розваг, ми змушені були дотримуватися маскового режиму, соціальної дистанції та інших правил. Вчені світу активно працюють над винайденням вакцини. І вже 11 серпня Росія стає першою країною, яка схвалила вакцину проти COVID-19. Це викликало занепокоєння у світі, адже російська вакцина на момент випуску не пройшла всіх необхідних етапів тестування. І її безпечність поставили під сумнів. За даними ВОЗ, на сьогоднішній день на стадії клінічних досліджень проходять загалом 47 вакцин-кандидатів. 10 із них перебувають уже на третій фазі. Наприкінці серпня Всесвітня організація охорони здоров'я заявила, що світ зовсім не наблизився до достатньої для формування колективного імунітету кількості людей, щоб зупинити масштабне поширення коронавірусу. Крім того, понад 800 мільйонів дітей по всій планеті повертаються у школи, де немає елементарних засобів для миття рук, що наражає їх на підвищений ризик зараження новим коронавірусом. І тоді школярі та студенти були змушені знову зіштовхнутися із дистанційним навчанням. Спеціальний представник Всесвітньої організації охорони здоров'я з коронавірусу Давид Набарро передбачив третю хвилю пандемії в Європі на початку 2021 року, якщо уряди країн не зроблять необхідних кроків для стримування інфекції.
Якщо підсумувати, що ж дав коронавірус людству станом на сьогодні, то найгірше, що він забрав майже мільйон життів, а кілька мільйонів людей і досі оговтується від хвороби. 2020 рік також запам'ятається в історії глобальною фінансовою кризою. Найгірша криза із часів Великої депресії і 2008 року, яка перебуває в активній фазі станом на сьогодні. Криза почала проявлятися у лютому і березні, а згодом і у квітні 2020 року під час падіння світового фондового ринку. Поштовхом до падіння став коронавірус. Що найбільше лякає всіх у цьому захворюванні? А те, що найважче, це розпізнати коронавірус і звичайний грип. Адже симптоми дуже схожі. Проте більшість людей, які захворіли на коронавірус, мають принаймні один із таких симптомів – висока температура, тривалий кашель, втрата смаку та нюху. За наявності будь-якого з цих проявів, або ж якщо ви контактували з хворою на ковід людиною, обов'язково звертайтеся до лікаря. Завершуємо цей рік із новинами про те, що одразу кілька фармакологічних компаній розробили вакцини. Їх вже тестують, а деякі навіть активно використовують. За дуже оптимістичними прогнозами чиновників, перші партії вакцини можуть надійти до України орієнтовно навесні або на початку літа 2021 року. Хочеться побажати нам всім, щоб пандемія, яка згуртувала людство, яка довела, що перед хворобою усі люди рівні, і яка добряче сколихнула життя кожного з нас, нарешті відступила. Для цього нам всім варто ще трошки набратися сил, терпіння і головне – подбайте про свою безпеку, про своїх близьких та рідних. Не наражайте один одного на ризики, і тоді разом ми подолаємо коронавірус.